Вітаю вас на телеканалі НТК «Події» дня середи 10 січня у студії Тамара Приходько. Сьогодні розповідатимемо про таке. У селі Тулуків відкрили новозбудований дитячий садок. У Снятині розпочала працювати найсучасніша в області електрична підстанція. На Коломийщині свята минули спокійно, кажуть у поліції. У музеї писанкового розпису експонується виставка косівських художників «Подружжя Юсипчуків». Тепер про це та інше більш детально. У Тулукові новий садочок. На Снятинщині відкрили новозбудований дошкільний навчальний заклад. Досі 35 наймолодших мешканців села відвідували аварійне приміщення. Тепер для малечі створили усі умови для цікавого навчання, захоплюючих ігор та міцного сну. Назарчик гучно б'є у барабан. Це так по-своєму трирічний малюк відзначає відкриття нового садочка у Тулукові, що на Снятинщині. Пані Люба, мама хлопчика, каже, досі малеча відвідувала дошкільний заклад, який був у аварійному стані. Тут краще було все, але? Від приміщення, яке досі слугувало дошкільним закладом для наймолодших мешканців Тулукова, тепер і сліду не залишилось. Знаходилось воно зовсім поруч нових стін дитсадка. Немає, знесли його 2 місяці тому. Наталія Мартинюк, яка тимчасово виконує обов'язки керівниці Тулуківського дошкільного навчального закладу, продовжує. Будівництво нового садочка тривало більше 10 років. Активні роботи велися останні кілька місяців, розповідає Наталія Мартинюк. Тепер, каже, на роботу, як на свято. Нарешті ми цього дочекалися. В яке то в нас вже було старе приміщення, ми кожного року ми думали, би не впав тільки сьогодні, знаєте. Тепер це просторі стіни, просторі кімнати, це взагалі окремі санвузли, це взагалі кабінети, медсестри, кухня, все по вимогам. Яскраві зображення на стінах Тулуківського садочку малював тутешній священик разом із помічницею Людмилою. Приблизно 3 доби ми малювали. Отець Микола Костюк каже, піклувалися, щоб кожна квіточка, пташечка, комашка, тваринка, сонечко подобалися вибагливій малечі. Я сам 3 дітей батько, маю 3 онуків, маю, я знаю, що діти потребують. Малюнки мають бути стилізовані, бути такі більш доступні. А оскільки садочок то маленькі діти, вони серцем сприймають. Дитячий заклад у Тулукові відвідуватимуть 35 малюків. От тепер нехай лелеки, ще частіше несу діток. Їм вже видно і в польоті наш новенький дитсадок. Для кожної групи тут окремий вхід, спальня, приміщення для ігор та кімнати гігієни. Фінансування будівництва відбувалося з різних джерел, розповідає депутат Верховної Ради Юрій Соловей. Каже, спільними зусиллями отримали хороший результат. Відкрився новий дитячий садочок, не реконструйований, власне, не збудований в якомусь вже існуючому приміщенні, а повністю збудований з нуля, новий, повноцінний, запроєктований, як повинен він бути. Такі об'єкти з'являлися надзвичайно рідко. Сьогодні це норма для цього регіону, і сьогодні те, що Тулуків має таку окрасу, це велика подія для цього села. Залучили до спорудження дитсадка і кошти із Тулуківського сільського бюджету. Тут теж обранці спрямували надходження від акцизу з палива на зведення та обладнання закладу для найменших мешканців села. Хай у цьому домі будуть всі здорові, хай усі живуть щасливо в радості і любові. У Снятині розпочала працювати найсучасніша в області електрична підстанція. Її будівництво розпочали в серпні 2017-го і вже за півроку запустили в експлуатацію. Енергетики кажуть, це значно поліпшить рівень напруги до осель снятинців. Деталі у сюжеті. Стара Снятинська підстанція була справді стара, ще з 60-х років минулого століття. Її потужностей було замало, адже щороку в домівках людей стає все більше електроприладів, які споживають значну кількість кіловат. Та й обладнання експлуатувати ставало все важче. Запуск нової, сучасної автоматизованої підстанції, яка обійшлася у 42 мільйони гривень, вирішив усі ці проблеми. Вона покращує надійність наших споживачів, тому що на даній підстанції вже все, як бачите, новітнє обладнання, яке саме новітнє, скажімо так. Такої підстанції в нашій області ще немає. Такого рівня мається на увазі автоматизації. Вона дійсно автоматизована, тобто на цій підстанції з диспетчерського пульту, який знаходиться на базі нашої філії, диспетчер може управляти даною підстанцією так, якби тут був монтер. Будь-які функції, які мав би робити монтер, може робити диспетчер. Попередня підстанція живила частину міста Снятина та ще 5 прилеглих сіл. Тепер до них додадуть ще кілька населених пунктів, адже можливості нової станції значно більші. До речі, вартість електроенергії з січня 2018 року для населення не зросла, наголошують в обленерго.
Тарифи залишаються такими самими, як у 2017-му. Подорожчали кіловати лише для підприємств. А для того, щоб економити вдома, людям радять встановлювати двозонні лічильники. Маючи його, ви платитимете вночі за електрику вдвічі дешевше. Це дуже зручно і легко зробити, тому що люди, які мають електроприлади, бойлера, підігрів підлоги, електроопалення, вони можуть економити вночі. З 11 вечора по 7 ранку йде 50% знижки. Це дуже зручно. І для цього не потрібно багато пройти процедур. Потрібно звернутися до нас з заявою і оплатити послуги про встановлення лічильника. Для того, щоб укласти угоду і встановити двозонний лічильник, споживач має звернутися в РЕМ. При собі треба мати паспорт, ідентифікаційний код та документи, які засвідчують ваше право власності на помешкання. Від початку року коломийські поліцейські отримали 354 повідомлення від мешканців Коломиї та району. 38 заяв внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Правоохоронці кажуть, що в цей період важких та резонансних злочинів не було. Свята пройшли спокійно. Детальніша інформація від начальника поліції Остапа Білейчука. Протягом січня місяця надзвичайно важких злочинів не вчинялося. А саме, у нас було в період цього часу здійснено 11 крадіжок, з них легких 9 і 2 тяжких. Це в СНТ Отинія крадіжка з помешкання громадян і у місті Коломиї крадіжка з квартири. За даними фактами порушено кримінальні провадження за статтями 185 на частиною 3. Крім цього, хотів би зауважити, що на дорогах міста Коломиї і Коломийського району було вчинено 6 дорожньо-транспортних пригод. З них одна дорожньо-транспортна пригода з тілесними ушкодженнями. Це у нас у місті Коломиї біля магазину «Ельдорадо». Хто знає, чув, бачив, де чоловікові стало погано, він виїхав на узбіччя і збив пішохода. В загальному свята у нас пройшли спокійно, ми посилювали постійну охорону громадського порядку, забезпечували публічну безпеку громадян. В подальшому так само ми будемо це здійснювати, тому що наші свята йдуть. Це і Святого Василя, і Водохреща. Тому ми на даному напрямку не зупиняємося, посилюємо наряди під час цих святкувань. Можна сказати, що Різдво Христове так само у нас пройшло дуже спокійно. Люди відносилися один до одного ввічливо, культурно. Будь-яких хуліганств чи ганебних явищ протягом даного періоду не було. Івано-Франківські оперативники затримали підозрюваного у крадіжці із квартири. Місцевий мешканець викрав будівельні інструменти та втік на автомобілі. Але згодом правоохоронці його затримали. Деталі у сюжеті. Поліцейські отримали повідомлення від 51-річного франківчанина про те, що він виявив пошкоджені та відчинені двері до своєї квартири. Правоохоронці виїхали на місце події, де у ході проведення розшукових заходів встановили, а відтак і затримали особу зловмисника. Ним виявився 34-річний місцевий мешканець, який уже раніше потрапляв у поле зору поліції за вчинення кримінальних правопорушень і був судимий за аналогічні злочини. Як з'ясувалося, зловмисник, перебуваючи в приміщенні однієї з багатоповерхівок міста, підібрав ключ до вхідних дверей та зайшов у квартиру. Там викрав будівельні інструменти, а саме перфоратор, торцову пилу та шуруповерт. Після чого з місця події втік на автомобілі, а вже через декілька годин його затримали. Було встановлено, що вказаний громадянин разом зі своїм товаришем рухались на його автомобілі та перевозили викрадене майно. Вказаний автомобіль був зупинений. Даного чоловіка було затримано в порядку статті 208. В подальшому йому було обрано між запобіжного заходу тримання під вартою. Наразі вказаний громадянин перевіряється на причетність до вчинення аналогічних злочинів на території міста та області. Викрадене поліцейські вилучили та невдовзі повернуть власникові. За цим фактом розпочати кримінальне провадження, частина 3 стаття 185, крадіжка поєднана з проникненням у житло. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 3 до 6 років. У четвер, 11 січня, в ефірі телеканалу НТК поспілкуємося із першим заступником міського голови Коломиї Сергієм Коцюром. Початок ефіру о 20-й годині.
«Кольори часу». В музеї писанкового розпису експонується виставка творчого подружжя Романа та Наталії Юсипчуків із Косова. Художники працюють в авторській техніці малярства на склі. Для коломиян презентували майже півсотні робіт на тему «Різдва». Виставку вже оглянули наші журналісти. Наталія та Роман Юсипчуки – члени Національної спілки майстрів народного мистецтва України, викладачі Косівського коледжу та Інституту декоративно-прикладного мистецтва. Працюють митці у традиційній техніці декоративного малярства на склі. Однак, використовуючи звичні художні засоби, віднайшли авторську техніку, розповідає пані Наталія Юсипчук. Хоча тут ніби використовуються фарби, які використовуються багатьма художниками, але саме в такій інтерпретації це наш такий здобуток. І техніки ми прийшли випадково, тому що так як ми викладаємо в закладі, ми хотіли запропонувати ці фарби на наш відділ розпису. Тому що вітраж робиться складніше і довше, але для ескізування. І так вийшло, що ці фарби нікому не знадобилися, ми сіли самі, почали пробувати, що з них можна зробити. Окрім власної інтерпретації фарб, художники по-своєму наносять орнаменти на скло. Якщо традиційний розпис на склі в Україні був завжди малювався з зворотнього боку, то ми малюємо на поверхні. Це вже втретє подружжя Юсипчуків знайомить коломиян зі своєю творчістю. Виставка «Кольори часу» – це майже півсотні робіт, присвячених Різдву. Роман Юсипчук розповідає, над деякими творами працюють індивідуально, деякі – спільна робота його та дружини. Кудись тонку роботу я на себе не беру, тому що вона, я кажу, як, вона має три художні освіти, я маю дві. Тобто її слово має бути вирішальне на цей. Над ескізами, тому що до кожної роботи порядує ескіз, це якась спільна робота. Потім йде велика розкладка мас того всього, йде моя, і вона вже потім вивершує. Подружжя Юсипчуків активно пропагують українське мистецтво, беруть участь у численних персональних і колективних виставках в Україні та за кордоном, міжнародних фестивалях і ярмарках, зокрема в Польщі та Литві. Чим далі виставки від нашого дому, від нас, тим люди більше сприймають. Розумієте, якась така тенденція, я б не сказав, це називав парадоксом, я не можу це сказати. Ми приїжджаємо в чуже місто, де нас ніхто не знає, і там є практично повний зал людей, яким, напевно, якось воно цікаво. Роботи на виставці справді передають різдвяну атмосферу. Вони яскраві, наповнені давньою символікою, обрядовими сюжетами, колоритом гуцульських краєвидів і вбрання. Мимоволі переносить у минувшину, в неповторне дитинство. Ознайомитись з виставкою можна у музеї писанкового розпису. Експонуватимуться там роботи до 26 січня. Ольга Гериджук, Андрій Гарашчук, події НТК. Концерти, виступи колядників, вистави. Цьогоріч новорічно-різдвяна програма в Коломиї доволі насичена. І дорослі, і діти мають можливість обрати для себе щось цікаве. Зокрема, біля міської ялинки відбулася різдвяна вистава «Чоботар». Про що мовилося на імпровізованій сцені – дивіться далі. Старий підійшов до вікна. Він чув дзвінкий сміх дітвори, що гралися на вулиці. Але думки його були далеко. У нього не було сім'ї. Шию я дуже зручне взуття. Навіть по ночах не сплю, чобітки майструю. Біля головної ялинки людно. Йшов третій день Різдва. Тут зібралися і дорослі, і малеча. Всі в очікуванні різдвяної вистави «Чоботар» за п'єсою Льва Толстого «Старий чоботар». Це історія про чоловіка, який все життя шив і лагодив взуття. Він не мав сім'ї, і особливо сумно йому стало напередодні Різдва. Чоботар взяв до рук Євангелії і почав читати про народження Ісуса, про подарунки, які несли йому. І подумав, якби Христос прийшов до нього, щоб він йому дав. Потім чоботар задрімав. В той час на вулиці гралися діти, вони поволі почали розходитися по домівках, і лише деякі не мали куди йти. Їх ніхто не чекав, вони були сиротами. І тут старому наснився сон, що до нього прийде Ісус, але він його не впізнає.
Чоботар вирішив, що пригостить його чаєм та їжею, пошиє взуття. Із цими думками чекав на Ісуса. Але той все не йшов. А з'являлися все нові, звичайні земні люди, яким потрібна була допомога. І Чоботар допомагав. А потім знову взяв до рук Євангеліє і прочитав. «Я був голодний, ви мене нагодували. Хотів пити, ви мене напоїли. Подорожував, ви мене прийняли. Все, що ви зробили ближнім моїм, ви зробили мені». І тоді Чоботар зрозумів, Ісус справді приходив до нього. Вистава навчає робити добро, переконані актори, які підготували її для показу глядачам. Ми ставимо її, бо нас запросила організація «Благодійна золота генерація». Ми ставили її в багатьох школах Коломийщини, Надвірнянщини, а також Яремча. За четвертий сезон це десь 70-та вистава по школах. І просто наша ціль – донести дітям, дорослим, що треба робити добро і Україна, і світ стане краще. Ми – представники Євангельської церкви з села Заріччя, це Надвірнянський район. Команда молодих людей, не знаю, від 10 до 30, бо мені 30 років, різні, 15 чоловік. Не знаю, їздили в Закарпатську область, нас запрошували у Чернівецьку. На наступну неділю теж їдемо ще в Чернівецьку область. Радій, співай, Христа Спасителя ти прославляй. Ми вас вітаємо з Різдвом Христовим. Ми вас вітаємо з Різдвом Христовим. 14 січня о 15-й годині на сцені Франкотеатру театрально-концертного залу «Габсбург» мистецького центру «Світовид» відбудеться благодійна вистава Чернівецького театру на Перехресті «Приїжджий з Рангуна». Мета – збір коштів на лікування акторів Коломийського Франкотеатру, які постраждали в ДТП. Вартість квитка – 100 гривень або ж інша сума, яку спрямують на допомогу постраждалим акторам. І 13 січня у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» відбудеться чемпіонат Івано-Франківської області із класичного жиму лежачи. У змаганнях беруть участь чемпіони та призери України. За підсумками цих змагань буде сформована збірна області, яка буде представляти наш край на чемпіонаті України. Змагання проводяться серед чоловіків та жінок, юніорів та юніорок, юнаків та дівчат. Початок змагань об 11-й годині. Парад відкриття о 12:30. І 14 січня о 13-й годині на площі Відродження відбудеться свято Василія Великого. Меланка, вертепи біля міської ялинки. О 14:30 від Народного дому по вулиці Театральній до міської ратуші. Від ратуші по вулиці Чорновола до Народного дому пройде хода вертепів. І о 15-й годині в міському палаці культури «Народний дім» відбудеться фестиваль вертепів «Різдво. Час Божого Милосердя». Отож, приходьте. Це все на сьогодні. Ще більше інформації є на сайті НТК та звучить в ефірі «Радіо Сяйво». Я ж прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою та лише хороших новин. Побачимось.